на Дніпрі. Місто фонтанів. Місто парків, площ і бульварів. Все це про Дніпро. Щороку у другу суботу вересня ми традиційно відзначаємо його день. Цьогоріч це 14 число. Та от конкретної дати заснування місто немає. Щодо неї існують різні версії, а їх щонайменше 8. Серед згадок і дата зведення монастиря на острові, і Кодацької фортеці, а ще Катеринослав І та ІІ, і навіть перейменування Дніпра. Та між істориками і досі точаться дискусії. Фахівці кажуть, виникнення міста сягає давніх часів, а дані про них не збереглися. На жаль, у нас з документами дуже багато проблем. 20-те століття, війни, революції. Ну і багато почистила радянська влада. В радянський час була сформульована така точка зору, що слід відраховувати дату заснування від губернського міста 1776 рік. Вона досі офіційно прийнята. Однак історики одноголосно запевняють, вважати жодну із дат правильною не можна. Те, що ті дати, які в нас були, це дати призначення. І нам треба розуміти, що яку би дату ми не брали, це завжди дата призначена. Місто утворюється з багатьох поселень, які формують певну агломерацію. І саме злиття цих поселень і сформувало те, чим сьогодні є місто Дніпро. Що ж стосовно дати виникнення Дніпра, кажуть містяни. Чи важливо це для них? Цікавимось. Звичайно, важливо. Це ж історія. Як це важливо чи ні для мене? Це має бути. Люди мають знати, яка приблизно хоча б. Якраз на вихідні випадає, люди свободні можуть посещати мероприятия різні. Я не дуже слідкую за датами. Та головне, додають жителі, люблять рідний Дніпро не лише якоїсь конкретної дати, а щодня. Мені здається, це найкрасивіше місто в Україні. Аймін Арнаут, Руслан Герасименко та Андрій Ковбаса. Open News, телеканал «Відкритий».